Увага! Розпродаж! Зручна, легка і дуже тепла дублянка Герда зі знижкою. Усього за 999 гривень. Дублянка Герда зігріє в негоду і при цьому створить стильний жіночний образ. Виконана з сучасної екозамші і представлена в декількох кольорах. Тепла підкладка, яка містить натуральну вовну, і затишний м'який капюшон зігріють і захистять від поривів вітру. Дублянка Герда – це класика на роки! Ще й за такою вигідною ціною! Усього 999 гривень! Телефонуйте!